МВС опублікувало деталі затримання підозрюваного у вбивстві Фаріон. За даними очільника відомства, є досить доказів того, що саме затриманий стріляв в мовознавицю. Вистежили хлопця за допомогою фото і смарт-камер відеоспостереження. Стрільцю 18 років, він житель Дніпра. Там його і затримали. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Слідство схиляється до думки, що вбивця лише виконавець. Шукали його 139 годин. Для цього перевірили кожен куточок за маршрутом відходу хлопця і обшукали близько сотні гектарів лісу.